Архітектори на свободі. Олексія Шимотюка та Олександра Горбаня. Апеляційний суд столиці звільнив з-під варти на особисті поруки народних депутатів. Архітекторів киян Горбаня і Шимотюка поліція затримала в ніч проти 25 січня за спробу підпалу незаконно збудованої релігійної споруди Української православної церкви Московського патріархату, яка розташована поблизу Національного музею історії України. Хлопці стверджують, що своєю акцією мали намір привернути увагу суспільства до незаконної забудови історичної частини міста. За рішенням Шевченківського суду паліїв кинули за грати на 60 діб з альтернативою застави в 2 мільйони гривень кожному. Нині апеляційний суд це рішення скасував, проте архітектори вважають, справу із захопленням землі в центрі Києва треба продовжувати. Треба не забути і доробити цю справу до кінця, бо ці люди, вони промивають мізки своїм прихожанам.